З району Авдіївки активізувалася евакуація. Після російського авіаудару по селу Ласточкиному, де ракета вбила цивільних у приватному будинку, жителі готові виїжджати. За два дні правоохоронці з населеного пункту евакуювали близько 40 людей, серед яких маленькі діти. Давайте побыстрее, тому що обстрілювати, не дай Бог. Після чергової страшної ночі під бомбами погоджується виїхати і ця багатодітна родина. Розкажіть, що ночі було тут? Що ночі у вас було? Ужас, да, творился? Сильно стреляли, да? А вы боялись? Понятно. Ну ничего, сейчас вас в тихое место вывезут. Вообще без... Я бабушка. От оно, що твориться. Давайте, собираємося по Шуріку. Поліція Донеччини і надалі вивозить людей у безпечніші місця. Нині це небезпечно, проте невеликими групами вдається вириватися з пекла, яке влаштували росіяни на цих землях. З вірою у Збройні Сили Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».